Так, переходимо до другої частини, власне, ми тільки починаємо. Я так і говорив, що ми будемо двігатися, розглядати цю тему. Значить, як я вже говорив минулого разу, вперше повністю задача побудови цілком гуманоїдної екосистеми була розв'язана в пізній дисертації Крейга Дженка у 2009 році. У нього, звичайно, там фонтан ідеї, так, у нього величезна заслуга в тому, що він був першим. Ну, але проблема його підходу в тому, що він неефективний, досить сильно неефективний, і напряму те, що запропонував Джентрі у 2009 році, так, по суті, ніде ніхто і не імплементував, тому що це дуже неефективно. І от якраз 2011 рік, це найбільш успішний рік з точки зору гуманоїдної криптографії, коли з'явилося кілька, можна сказати, більш ефективних алгоритмів, так. Ну, один з них ми розглядали минулого разу, це криптографія, гомокриптографія на цілих числах, яка цікава простотою, ну, точніше, простотою своїх операцій, хоча теж неефективна. А от в основу HLIBA лягла криптосистема, яка запропонована у 2011 році в роботі трьох криптологів. Це Джентрі. І це наш улюблений Вайфон та Натап. Насправді ця криптосистема, зараз прийнято вже ось так позначати, більш традиційно для фотографії. Вона була, так думати, багато разів модифікована, покращена, і фактично вона лягла в основу сучасного HLIBA. Тобто це не напряму вона, HLIBA це не напряму вона, але все росте з нею. Про покращення ми говорити не будемо, так? Я розкажу тільки про те, що запропоновано в оригінальній роботі, ну і трохи розкажу, що ж там покращено. Ну, покращено в основу математику. Тобто, як зробити ефективніше моє обчислення, зменшити розміри ключів і так далі. Сама криптосистема, вона така трошки двояка. Да? Тобто, по суті, їх там дві. Дві в тому сенсі, що одна з них, стійкість однієї з них базується на RWA, а стійкість іншої базується на RWA. Але насправді її можна описувати, так мовити, уніфіковано, що цікаво. Да? Тобто, можна описувати уніфіковано, треба тільки там домовитися про те, що ми як позначаємо. Тоді цей опис буде цілком коректним. Значить, опис складається з трьох частин. Так? Складається з трьох частин. Є так звана протосистема, яка навіть не є гуманоїдною. Далі вона навіть не гуманоїдна. Далі є базова головна система. Ну, вона яку має особливість? Вона дуже схожа за своїми властивостями на криптосистему, яка була на цілих числах, яку розглянути минулого разу. Тобто вона є адитивно гуманоїдною і мультиплікативно вона витримує лише там, обмежену кількість множень, тобто іншими словами. Многочлени, які там можна застосовувати, для многочлени, які можна застосовувати Evaluate, то це многочлени лише обмеженого степеня. Ну і основна заслуга цієї статті – це те, що на основі цього вони побудували так звану рівневого гуманоїдну систему. А,
фактично це ціла родина криптосистем. Або більше точно сказати так. Це друга криптосистема, в якій з'являється певний параметр, який на самому початку впливає на вибір параметрів, і плюс деяка процедура заміни параметрів, яка теж ефективна. Наша потрібна процедура заміни параметрів для того, щоб коли ви застосовуєте валет і у вас традиційно для громадної криптографії наростає шум, щоб ви могли цього шуму позбавитися, але перейти до інших параметрів. Тобто це потрібно для валета, щоб знешкоджувати шум. Це те, чого не було в системі на ціле число. Там, якщо ви згенерували параметри, то вже все. Це вже у вас, так би мовити, в стані інстанції. Ви нічого поміняти не можете. Ваша криптосистема, ваші криптотексти, якщо поміщаються щодо шуму в певні рамки, да, ви їх зможете декриптити. Якщо ні, все, до побачення, ви кажете, що це некоректні дані. В цьому випадку їхня ідея полягала в тому, що якщо ви підходите до некоректних даних, ви застосовуєте оцей механізм перекодовування, точніше переходу до нових параметрів, і у вас з'являються все одно коректні криптотексти, але для інших параметрів. Це мабуть, найбільше заслуги, це вперше зроблено саме. І таким чином досягається насправді повна гомоморфність, тому що який би не був многочлен, ви завжди можете параметри підкрутити так, що декрипт буде коректно. Так, ну сподіваюся, ми зараз на це перше встигнемо розглянути. Значить, базово, так? Чи протокол система? Інші дві компоненти стабілізації наступного разу. Значить, що нам треба згенерувати? Ну, як ми знаємо, у нас є 4 алгоритми. Так, в гомоморфній криптографії це генерування параметрів, encrypt, decrypt і evaluate. Ну, щодо evaluate, то ситуація дуже проста. Оскільки наші елементи, які ми генеруватимемо, будуть елементами певного кільця, то і базові операції це на додавання множення, то evaluate полягатиме в тому, що ми виконуватимемо відповідні операції над елементами кільця. Тобто, якщо це суму будемо додавати, якщо множення, будемо множити. З цим дуже просто. Так? Evaluate виконується дуже просто. Ну, точніше, я перепрошую, evaluate це трошки рано. Два. Перша взагалі не гомоморфна, це просто певна криптосистема з публічним ключем. Це трохи забігло. Значить, що тут робить сетап? Значить, сетап бере архівник завжди. Параметр безпеки лямбда. Тому лямбда, як вони кажуть, достатньо взяти 100. Так. Далі бере певний біт, певну бінарну довжину мю і певний біт B. Що таке B? B це біт такий, що якщо він, ну, то кількість нашої криптосистеми буде базуватися на L і L1, то на R1. Ну і у нас ще будуть публічні параметри, які залежать від цього біта. Насправді, якщо 0, то публічний параметр D розрізнюється по одиниці. Це саме той степінь D, який був визначений кільця RQ. Ну, а якщо R є, то публічний параметр N буде в одиниці. N це ось та розмірність, яка була в означенні L. Насправді це потрібно для того, щоб уніфіковано визначити нашу криптосистему незалежно від того, чи L є, чи R є. Можна було незалежно подавати. Так. Далі. На що впливає ось це μ? Значить, ми повинні вибрати Q, це непарне, необітне ціле число. Тобто воно фактично впливає на розмір цих модулів, по якому ми будемо рахувати всі наші рівності. Так. Далі ми вибираємо D. D це натурально.
число. Причому зауважимо, що якщо біт B був нулем, то це вибирається строго одиницею. Далі M. Знову ж таки натуральне число. Обов'язково степені ліки. Причому, якщо біт був одиничка, то N теж одиничка. Так? І розподіл T. Це розподіл на залежно від того, який біт. Або на Z-ку, R-ку, для якого відповідна задача навчання з помилками складна. Ну, я вже казав на початку, коли ми говорили про LVE, що таким розподілом є певний дискретний гаусівський розподіл. Параметри цього розподілу залежать від Q, N і D. Там, теорема Регева каже, що якщо вам задані N, Q і D, то можна підібрати естественне квадратичне відхилення таке, що задача gap shortest vector problem буде полінейно доводитись до LVE чи LVE. Можна ще раз, де натуральне число? Де це натуральне число? Степінь дійки. Степінь дійки. Це степінь того много члена, по якому ми факторизуємо. Це якщо LVE. Фактично, якщо LVE, то D одиничка, і воно буде далі ігноруватися. Відповідно, якщо LVE, то N одиничка. І теж фактично буде ігноруватися. Далі, ще треба вибрати. Це одно розмір, десь n велике, натуральне число, впливає на розмір публічного ключа. Так? Публічного ключа. Ми зараз побачимо, що публічним ключем тут буде певна матриця. І от одна з її розмірностей – це насправді n велике. Це були все публічні параметри, так? Тобто Q, D, N, H та N – це публічні параметри. Так, він так буде краще. Я вже не знаю. Великі – це публічні параметри наші. Так, тепер настав час згенерувати секретний ключ. Для вибору секретного ключа ми спочатку запускаємо наш хі-генератор і знаходимо певний вектор S-штрих, відповідно розподілу хі в степені n, ну, відповідної множини. Тут треба, знову ж таки, розгляняти два випадки. Дивіться, якщо n у нас одиничка, то це просто звичайний хі-генератор на кільці RQ. Тобто це певний елемент кільця РК, вибраний згідно розподілу хі. Якщо ж інший випадок, тобто у нас D одиничка, N – це якась розмірність, то ми просто N разів семплимо координати цього вектора з кільця ZQ. В результаті в нас виходить N-вимірний вектор, кожна координата якого або кожна координата якого вибрана згідно розподілу хі, або він сам вибраний згідно розподілу хі. Це вектор довжини n. От. І тепер наш секретний ключ. Це просто вектор, який має такі координати. Так, одиничка, а потім іде оцей S-штрих. Ну, пишемо. Це вектор довжини n плюс. Це буде наш секретний ключ, який треба зберігати як зіницю ока, що нам сьогодні з хау було продемонстровано з самого ранку. Так. Тепер публічний.
рухаються не так швидко. Ціла процедура. Да, от, ще звертаю вашу увагу, от де потрібна хі. Да? Ось в цьому місці. Якщо ви не вмієте семплити згідно хі, то все. У вас нема ключа. І чим краще вмієте семплити, тим надійніше ваш ключ. Тепер публічний ключ. Значить, генерація публічного ключа залежить від секрету. Так, залежить від секрету. Ну, так, значить, саме перше, що тут відбувається, це вибирається рівномірно розподілена матриця H'. Так, H' з R'ку, так, ну, розмірності N великі на N маленькі. Ну, знову ж таки, я пишу R'ку, але це накриває випадок, коли не вдає в нас основи стійкості. Чому? Ну, якщо R є, то все зрозуміло. Да? Якщо R є, то у нас N одиниця, і ми фактично вибрали N великих елементів з R-ку. Так? Тому що у нас N рядочків, тобто ми вибрали N великих векторів. Але якщо у нас L є, то тоді насправді тут замість R-ку треба написати звичайно, Z-ку, де буде одиничка, і це просто n великий, n маленький матриця з елементами із Z-ку. Тобто цей запис, він, насправді, коректний для двох випадків. В двох випадках це матриця. Так? Це матриця, якщо ви задати ці елементи Z-ку, як векторів довжини d великі. Тобто в випадку L є, це буде матриця розміру n великий, n маленький, у випадку R є, це буде матриця розміру n маленький на d маленький. N великий на d маленький. Але рядків завжди буде n маленький. Це важливо. Згенерували цю матрицю. Значить, так, я тут напишу, що це рівномірно. Рівномірний розподіл теж треба вміти генерувати. Тепер шум. Шум, генеруємо шум з розподілом n великий. Ну, знову ж таки, залежно від того, де ми знаходимося, L є чи L є, це буде розподіл на ті чи інші межні, але ми семплюємо n великий разів. Так, тепер обчислюємо вектор B, який дорівнює H' на S' плюс C. Слово плюс 2. Давайте зрозуміємо, що це коректно. Значить, H' це матриця розміру n великий на n маленький. Щоб коректно множити на S', якщо S' записати як вектор стовпчик, нам треба, щоб n маленький дорівнювало розміру S', але це так. S' має розмір. Ну, n маленьке, якщо це L є, і D маленьке, якщо це R є. Порахували цей вектор, так? Його розмір буде дорівнювати n великому, так? І там, щоб це коректно. Тобто D це вектор довжини n великих. Що таке публічний ключ? Всього того, щоб його задати. Значить, публічний ключ тепер це така матриця А, у якої перший стовпчик це вектор Б, а далі тоді матриця мінус H'. Тобто це матриця розміру n великий на n маленький плюс 1. n
можливо, що виконується така корисна для, ну, для коректності рівність. Я зараз напишу. Якщо ми множимо матрицю А на наш секретний ключ, ну, секретний ключ це вектор, вже не T1 плюс 1, множення цілком коректне. Ходить 0? А ні. Ні, коли ви видите подвоєний E, Два є і B. Ну, там B мінус H' на S. Штрих. Ну, два є якраз виходить. Два є, але секундочку. Так і повинно бути. Так, так і повинно бути. Це N плюс 1 у нас є. Рівність доволі очевидна, правда? Тому що ми знаємо, звідки B взявся. Очевидно, вона якраз потрібна для коштів. Давайте ми запам'ятаємо. Так, ну, до п'яти ми не скинемо діти, але якщо побідемо, то й три вистачить. П'ять буде наступного разу. Так, залишився інкліп-інкліп. Вони абсолютно тривіальні. Так, вся складність була в виборі параметрів. Да? Тут, як бачите, ну, публічні параметри то просто вибираються тільки для того, що вибираються так, щоб виконувалися умови стійкості. Це походить вже фактично з теореми Регера, так? Складність тут, тому що, ну, фактично тричі треба запускати, ну, доволі специфічний випадковий генератор. Ну, і генератор треба двічі, і рівновірно. Так, тепер. Значить, інкліптити ми будемо. Повідомлення М, яке є бітом. Шифрувати будуть біти. Шифрування відбувається вкрай просто. Дуже схоже на шифрування, яке було в ентрукрипті. Насправді. В певному сенсі це криптосистема, яка є переспівом ентрукрипта. Значить, що відбувається? Спочатку ми цей вектор, спочатку ми цей біт заганяємо вектор довжини n плюс 1. Тобто будуємо вектор n, який має бути n маленьке, далі багато нулів, і це належить f-кун степені n плюс 1. Тобто це вектор довжини n плюс 1. Добре. Шифрування в нас має бути ймовірності, ми всі до цього звикли, нам потрібен якийсь шум. Значить, беремо вектор шуму, R, ймовірно, поділений, наприклад, і він береться із... Це просто лінарний вектор до зони R. Ну і тепер криптотекст. Криптотекст — це просто вектор, який має вигляд M вектор плюс матриця А трансформована на R. Ну і скажіть після всього, що це не ентрукрипт. Що там було, якщо ви згадаєте, там ми брали шум, підкручували його чимось, ну, публічним ключем, і додавали вектор, який містив в собі наш плейтекст. Рівно те саме. З точки зору авторів ентрукрипта, вони повинні, що називається, волати. Це ж ми придумали. Ну, так, до честі авторів, вони чесно кажуть, що ця протокриптосистема, вона, звісно, інспірована ентрукриптом. Все коректно, вони не присвоюють собі ніякі чи чужі заслуги. Так, ну, як всім сподобається. Декрипт приймає накид криптотекст, ну і звичайно секретний ключ. Накид, звичайно, приймав на вхід ще й публічний ключ. Ось він використовується, хто не помітив. Значить, декрипт полягає в тому, що ми спочатку шукаємо спалявний добуток.
полярний добуток нашого криптотексту. І значить, він має довжину R маленький плюс 1 повинен мати довжину. Давайте розуміємо, чому це так. Тому що матриця А транспонована, вона має розмір N маленький плюс 1 N великий, примножені на шум, N великий зникає, з'являється розмір N плюс 1. N теж було розмір N плюс 1, тобто все гаразд. Далі. Отже, цей криптотекст ми просто скалярно множимо на наш секретний ключ, який теж має довжину N маленький плюс 1. Потім беремо остаточне відділення на Q. І результат. І беремо парність результату. Беремо наймолодший від результату. Помогу від 2. Все. Справа. Це Степан. Олексія нема, так? Так. Ну, йому дуже просто. А от Степана нема. Ну, передайте від Олексію, і побажання цього наступного разу. Хоча з урахуванням рівності три зірочки, це справді просто. Навіть Степан. Значить, ця криптосистема є in CPA стійкою, і її доведення базується на якраз зведенні задачі LVA чи RVA відповідно до знаходження challenge криптотексту по вибраних, по порівняльної кількості вибраних пар plaintext криптотексту. Це теж доводиться в авторській роботі. Тобто, як я сказав, хоча ця криптотексту має такий чисто академічний інтерес, але тим не менше вона потенційно могла бути кандидатом в True Crypto. Нічим не гірше. Ну, в цьому сьогодні ми зупинимося. Власне, вже до гомоморфних варіантів перейдемо наступного разу. Звичайно, у вас буде трошечки громістіше, тому що ми поки що тут абсолютно така лінійна, все дуже тривіально. А там нам доведеться вже залежати бінарні розклади параметрів. Це трішки. Це де наша не пропадала. Ну там дуже цікаві ідеї. Справді, знімаємо капелюшку редактора, це